Всім привіт! Рада знову вітати на своєму каналі. І перше, що хочу зробити, це вибачитись за свою тимчасову відсутність. На те були свої причини. Ну, по-перше, чоловік був вдома декілька днів, а це значить, що треба носитись як електровінник. Ну, як зазвичай буває у нас, у жінок, особливо у домохазяйок, є свій розпорядок дня, коли ми що робимо, коли встаємо, коли починаємо робити справи, коли готуємо, коли прибираємо. Коли вдома чоловік, то швидко треба встигнути зробити все, до чого не доходять наші жіночі руки, на що в нас не вистачає сил, простих фізичних сил або якихось здібностей, знань, старань. Тобто швиденько відкладаються всі свої там справи, вся своя розсада, всі якісь зйомки, блогів, влогів і чогось подібного, і робиться все швидко. Я обов'язково там завтра чи післязавтра відзніму все, що ми робили, все, що зроблено, покажу, поділюсь. Комусь буде цікаво, комусь може і не дуже. Але ті, хто мене дивляться, мабуть, мають в цьому якусь свою цікавість. І одна з головних справ, що ми зробили, це зібралися і поїхали далеко-далеко. Відмахали 200 кілометрів, приїхали туди, де на в'їзді в місто стоїть отакий пам'ятник. Це було дуже цікаво, неочікувано. Я не думала, що таке побачу, але ж не могла не зняти. Так ось, куди ж ми все ж таки поїхали? Ми поїхали здійснити не те, щоб свою мрію, а просто своє бажаннячко. Те, чого хотіли ми обидва. І на що ніяк не знаходився час. Одна з моїх підписниць точно знає, за чим ми поїхали, бо я довго висловлювала свій захват від її покупки. Вона називає цього свого хатнього питомця Золотко, Золотце, мій золотий. І ось у мене тепер теж є такий. Ну, а якщо бути точною, то є така. Це дівчинка породи кармал. Кармали – це схрещена в'єтнамська віслобрюха свиня та угорська мангалиця у другому поколінні. Виходять ось такі цікавенькі поросятка. Коли вони зовсім маленькі, вони смугасті. Коли вони вже старші, вони становляться такі рожені, руденькі. На камері може видно трохи полоски на ній, а вживу вже майже не видно. Вона маленька за розміром, але не за віком. За віком вона старша за моїх поросяток. Моїм 2 місяці, а їй вже майже 3. І я скажу чесно, якщо обирати за тими параметрами, які я вказувала в попередньому відео, то вона, ну, не підлягає критиці, бо вона маленька і худенька. І, мабуть, я б її не стала брати за ознаками поросятка на відгодівлю. Але я взяла її як свинку на майбутню свиноматку. Я впевнена в тому, що в мене вона виросте така, як потрібно, тому що у мене умови набагато краще, ніж ті, із яких я її взяла. Там людина не те, щоб займається ними, він вирощує без зайвого клопоту. Людина працює багато, на сутки уходить, тобто і годуються вони там раз на день. І особливого догляду якогось за ними немає. Тому вони, звичайно, не в ідеальному стані, але я впевнена, що в мене їй буде дуже добре. Так, якась частка того, що я взяла її із жалю, звичайно, присутня. Мабуть, і найбільша частка того, чому саме я її взяла. Але як я її побачила, вже відмовитись від неї я не змогла. І не тільки тому, що ми
далеко-далеко їхали, там витрачали час, бензин, гроші, там і все таке. Ну, просто я в неї, мабуть, закохалася. Вже у неї є ім'я, звати її будуть Тиковка, ну, тому що вона така руденька і в полосочку. Ми привезли її, одразу пустили до своїх поросяток, слідкували за ними деякий час. Вона добре освоюється, ці кабанчики в мене вже кастровані, вони її не ображали, вони її добре прийняли. Вона така дівчинка, досить смілива, вже попрокусувала їм трошки вушка, але це не страшно. Я думаю, все буде далі гаразд, нічого страшного там не трапилося. Ну і на сьогодні, мабуть, усе. Це відео буде коротеньке, просто поділитися з вами своєю радістю. Завтра розкажу більше. На все добре, бажаю вам всього найкращого і хай ваші маленькі мрії, якісь бажанечко також збуваються. На все добре, до нових зустрічей. Усім пока-пока!